Бо дорогу зробили, не тільки в моїй здоровій дорозі. Зарплату поняв людям, щоб вони йшли за кордон робити. Хочеться, щоб наші люди менше їздили за кордон, щоб були вдома, щоб наші діти були більш забезпечені, більш щасливі з батьками. Просто, щоб всі батьки були вдома. Пенсія би ся підняла, зарплата людям, щоб люди добре жили. Я проробив 48 років, я дістав 1500 гривень, то мінімальний кредит і мінімум, так? А що далі? Щоб підняли хоч ту зарплату. Як ми зараз працюємо на півставки, получаємо 1000 гривень, що то можна прожити за ті гроші? 1000 гривень ми на півставки, ну 2000, бо буде, чи 1900 аванс і зарплата. То не гроші. Закарпатців, як і більшість пересічних українців, хвилюють проблеми рівня життя. Питання роботи, доріг, заробітних плат, трудова міграція. Про всі ці проблеми неодноразово чула й Діана Хомик, заступник голови молодіжного крила радикальної партії. Каже, приїхала з Києва та щиро вражена нашим краєм і людьми. У Хуцькому та Іршевському районі активісти розповіли про те, що вдалося втілити та які ініціативи радикальної партії отримали право на життя. Наша партія – це не лише балачки, їх у нас зовсім немає. Все, що було сказано, все, що було обіцяно, це все здійснилося. Наразі вона є самою дієвою партією у парламенті. Діана каже, дуже важливими є соціальні програми, як, до прикладу, безкоштовні ліки. Наразі надається медикаменти людям, які хворі на сахарний діабет другого типу та ще багато інших проблем. Також освіта, яка надається дітям, учасників бойових дій та зони АТО. Це одні таких з немаловажних прикладів. Такий законопроект, як «Купуй українське, плати українцям», це те, що буде розвиватися у нашій державі. Це товарообіг та нові робочі місця для жителів нашої країни, наприклад, а також підняття економічного рівня. Депутат Хуцької районної ради Дмитро Величко розповів, за ініціативи та підтримки РПЛ як на місцевому, так і на державному рівні у Хуцькому районі вдалося втілити чимало соціальних проєктів. Один з прикладів – ремонт даху на дошкільному закладі у Вишкові. Надіємося на подальшу співпрацю, щоб вже до кінця доробити цей садочок в плані і утеплення, і заміни частично вікон. Підтвердження нашої роботи, нашої команди – це є не просто балачки, а реальні справи. Проєкт у Вишкові вдалося реалізувати у доволі стислі терміни у 2018 році. У 2018 році ми звернулися через депутатів обласної ради Мирослава Золотина-Чебелецького про виділення коштів. Відповідно, в 2018 звернулися. На протязі 2018 році вони вже проєкт був реалізований. Видно, була проведена робота районних депутатів, місцевих депутатів радикальної партії за їхньої підтримки. От ми тільки щойно приїжджали в село Вишків, де ми були в садочку. Бачили, як було відконструйовано садочок, криша, вікна. Представники радикальної партії спілкувалися із жителями Хуцького та Іршавського районів. Надалі мандруватимуть іншими населеними пунктами краю. Дуже приємно працювати саме тут, адже підтримка людей надихає і дає поштовх працювати продуктивно, що дійсно дуже допомагає, бо відчувається ця підтримка.